Обережно незнайомець. П'єса-казка на три дії. Скорочено. Світлана Конощук. Дієві особи. Камелія. Конячка. Весела й обережна. Дуже слухняна. Завжди готова йти на допомогу. Горох. Мишеня. Це не просто сіра миша, а сіра миша у білий горох. Любить співати реп. Борчик. Кабанчик. Веселий, дружній, але зовсім не слухняний. Поліцейський. Пес. Відважний поліцейський. Незнайомий. Це той, кого ви не знаєте. Це може бути жінка або чоловік будь-якого віку. Незнайомий – це не ваш родич і не друг ваших батьків, а зовсім чужа людина. Невідомо, з якими намірами він хоче з вами спілкуватися. Дія перша. Зелені квітучі луки. Будиночок конячки Камелії. Камелія. Голос за дверима. Бабуню, я на каруселі. З друзями. Бабуся. Обережно там. І остерігайтеся незнайомців. Камелія. Виходячи з дому. Так, знаю. З незнайомцями навіть не розмовляти. Камелія весело вибігає з будиночка. Назустріч їй мишеня горох. Мишеня співає. Камелія. Горошку. Ти завжди у гарному настрої. Горох. А чому би й ні? Якщо у мене шубка в горошок, то нехай це буде найвеселіший горох у світі. Співає. Я не просто сіра миша, ні біліша, ні жовтіша, ні в клітинку, ні в малинку, ні в краплинку-павутинку. У білі я горохи, смішні ахи, ехи, охи. Горох зліва, горох справа, горохи спереду та ззаду. Горохові вуха, гороховий хвіст. Камелія. Продовжує рядок пісні. Чудо горохове, горохова миш. Що ж, тепер мерщій за борчиком. Камелія та горох весело підбігають до будиночка. Над дверима напис. Будиночок пана Вепря. Камелія стукає у двері. Двері швидко відчиняються. Борчик. О, заходьте! Камелія. Вражено. Заходьте? І ти одразу відчиняєш двері? Борчик. А що? Горох. Але ти не дізнався, хто прийшов. Камелія. Навіть дорослі мають запитати. Хто там? Вдома є хтось дорослий? Борчик. Безтурботно. Ні, я сам. Хрюк? Нащо питати, хто там? Хрюк? Хто б не прийшов, це же гості. Горох. Застережливо. Але не завжди в гості приходять хороші гості. Борчик. Здогадливо. А, це ти про мою балакучу тітонько із сусіднього лісу. Камелія. Ні, це він про незнайомця. Борчик. Незнайомця? Не хвилюйтесь. Я відчинив, бо то були ви. Камелія. А якби не ми? Дзвонить телефон. Кабанець знімає слухавку. Алло, це Борчик. Доброго дня. Так, дуже.
дуже-дуже. Кладе слухавку і стрибає на радощах. Ви тільки уявіть. Спитали, чи люблю я цукерки. От дурні запитання. Звісно, люблю. Камелія. А хто то був? Борчик. Не знаю. Горох. Може, це і був страшний незнайомець? Борчик. Припиніть ви нарешті. Незнайомець не буде говорити про солодощі. Камелія. Рішуче. Треба негайно розказати про це своїм батькам. Борчик. Що ж ви такі заведющі? Хоча я розумію, адже ніхто вам не пропонує солодощі та не шле імейли. Камелія. Занепокоєно. Імейли? Борчик. Поважно. Так, він цікавиться моїми справами. Горох. Ти дорослим про це розказав? Борчик. А навіщо? Камелія. Ти неодмінно маєш розказувати батькам про такі листи. Неодмінно. Незнайомець випитує в тебе особисту інформацію, щоб завдати шкоди. Борчик. Це вас завидки беруть, бо ніхто у вас не питає, коли ти, сонечко, зі школи приходиш, чи сам, бідолашний, уроки робиш. Слухайте, ми начебто на каруселі збиралися. То чого тут стоїмо? А цукерки – то вже моя справа. Чим би ви не лякали мене, а свої солодощі я вам не віддам. Дія друга. Ігровий майданчик. Каруселі. Гойдалки. Друзям весело. Вони бігають одне за одним. Розкручують карусель. Грають у космонавтів. Борчик. Екіпаж готовий до злету. Горох. Всі прибори в готовності. Борчик. Тоді злітаємо. Камелія. 5, 4, 3, 2, 1, пуск! Всі разом. Камелія. Летимо зі швидкістю світла. Борчик. Перший помічник, нам треба швидше. Попереду завіса астероїдів. Горох. Спробую додати швидкості. Всі разом. До каруселі підходить темна фігура незнайомця. Незнайомець. Ця карусель занадто повільна. Я знаю майданчик, де супершвидкісні крутилки. Пішли зі мною. Камелія і Горох. Відійдіть від нас. Ми підемо до поліції. Камелія швидко зупиняє карусель. Незнайомець щезає. Борчик, невдоволено. Що за паніка? І що такого, якщо ми підемо на кращі каруселі? Горох, обурено. Невже ти не розумієш? Там немає ані гойдалок, ані цукерок. Це незнайомець. І він заманює тебе, щоб викрасти. Камелія, рішуче. Я йду до поліції. Горошку, залишайся з Борчиком, щоб він у халепу не вскочив. І благаю, не йдіть з незнайомцем. Борчик бурчить. Ой, та йди вже. З тобою забавки сьогодні якісь невеселі. Давай, Горошку, в піжмурки пограємо. Затуляй очі та жмури. Горох затуляє очі. Борчик бігає майданчиком у пошуках, де б заховатися. Камелія йде. Борчик біжить до дерев. Там тінь незнайомця. Він підходить до кабанчика. Незнайомець. Ти любиш цукерки? Борчик. А як же? Незнайомець. У мене їх багато. Дуже багато. Борчик.
Правда? Незнайомець. Звісно, правда. Ходімо зі мною. Борчик весело хрюкає та йде з незнайомцем. Камелія з кінця сцени обертається. Жахається. Камелія і горох. Борчик, ні! Незнайомець ховає борчика у мішок. Камелія та горох поспішають на допомогу. Незнайомець бачить їх, зупиняється, посміхається та махає їм рукою. Камелія. Ні, горошку, не біжи! За ним бігти не можна, бо він і нас у свій мішок запхне. Горох. Тоді бігом по допомогу. Вони розвертаються, починають бігти в іншу сторону. Камелія. Сподіваюся, незнайомець не встигне доїхати до болота безвісти. Камелія біжить попереду. Горох дуже втомлений. Їх доганяє автомобіль. Незнайомець. Вас підвести? Камелія. Ні. Горох. Так. Хутко сідає у машину. Камелія, обертаючись. Ні, не сідай. Застережливо. Там може бути... З машини їй махає незнайомець. Він ховає гороха у мішок і швидко зникає. Камелія кричить: «Рятуйте! Незнайомець!» Камелія плаче. Підбігає поліцейський пес. Поліцейський. «Що сталося?» Камелія. «Пане поліцейський, допоможіть! Кабанця та мишеня викрав незнайомець!» Поліцейський кричить у рацію. «Перекрити всі дороги!» Звертається до Камелії. «Як це трапилося?» Камелія крізь сльози. «Ми з горошком попереджали борчика, що треба бути уважним і обережним. І головне, золоте правило – нікуди ніколи не йти з незнайомцем. А борчик плаче. Побачив цукерки, послухав незнайомця і пішов за ним. І потрапив у мішок. А потім горох сів в автомобіль і навіть не подивився, хто там сидить. От незнайомець вкрав їх. Поліцейський. Ой-ой, який кабанець нерозумний, а горох ніби й обачний, а припустився такої помилки. Дістає планшет. Кажеш, незнайомець телефонував? Диктуй телефон борчика. Камелія. 3 жовті жолуді, 1 зелений і 2 коричневі. Поліцейський. Так, так, так. Переглядає щось. Ось, є. То був дзвінок із темного лісу. З болота безвісти. Чекай мене у поліцейському відділку. Дія третя. Темний ліс. Крик сови. Літають кажани. Вдалечині світяться очі диких тварин. Незнайомець несе мішок. Чується плач. Горох скиглить у мішку. Відпустіть нас. Борчик. Хочу до мами. Незнайомець. От придумали. Перекривлює. До мами відпустіть, ви самі цього захотіли. Борчик, будь ласка. Незнайомець, ой, які приємні слова. Говоріть мені їх частіше, адже вам нікому їх говорити. Вдає, що розчулився. Ви більше ніколи не побачите ані батьків, ані друзів. Горох. Рішуче. Відпустіть! Незнайомець гримає. Ніколи! Ось-ось і ви будете в болоті безвісті.
«Там багато дурних діток щезло!» Мерзенно сміється. «Бульк!» «І поглинуло їх болото!» «І ви, мілюзга, теж щезнете!» «І ніколи вже не побачите ані сонечка, ані друзів, ані батьків!» Горох та Борчик плачуть. Незнайомець прямує далі з мішком. Страшні крики сови. Крізь крики сови чути поліцейську сирену. Незнайомець біжить. За ним поліцейський. Незнайомець кидає мішок. Зникає за деревами. Поліцейський ліхтариком освітлює кущі, дерева. Горох та Борчик кричать з мішку. «Ми тут! Ми тут! Рятуйте! Будь ласка!» Ліхтарик поліцейського освітлює мішок, розв'язує. У мішку заплакані Горох та Борчик. Горох та Борчик плачуть. «Дякуємо!» Лісовий поліцейський відділок. Камелія дивиться на годинник. «Камелія!» хоч би встигли їх врятувати. Потрапивши до болота безвісті, діти не повертаються. З'являється поліцейський. З ним на бурмосині чумазі Горох та Борчик. Поліцейський. Приймай, друзів. Камелія кидається до друзів. Ой, вам пощастило. Ще кілька хвилин, і незнайомець дістався б болота безвісті. Зітхає. Жодна дитина, яку він вкрав, не повернулася додому. На жаль, але таких неслухняних дітей багато. Тому завжди остерігайтесь незнайомців. Борчик. Вибачте, це я винен. І Горох через мене втрапив у мішок. Горох. Я теж винен. Був таким необачним. Борчик. Так, я зрозумів. Ніколи не відчиняти дверей, коли немає вдома дорослих. Горох. Не відповідати на телефонні дзвінки, коли дорослі не вдома. Борчик. Не відповідати на листи незнайомця. Не розмовляти з незнайомцем на вулиці. Горох. Не сідати з незнайомцем у машину. Камелія. Нікуди не йти з незнайомцем. Поліцейський. А коли ви зустріли незнайомця або зрозуміли, що до вас пише чи телефонує незнайомець, що треба робити? Відповідають разом. Розказати дорослим або повідомити у поліцію. Співають. І нікуди, і ніколи, ані з дому, ані з школи з незнайомцями не йди, не роби собі біди.